за відео, так би мовити? Ну, по-перше, нічого дивного. Це нормальна, робоча, штатна робота. Добре, що нагадав про себе Байрактар, про нього почали вже певним чином забувати, а вони працюють, вони певним чином вичерпуються, бо це війна, і вони теж виходять з ладу або знищуються ворогом, але вони продовжують потрапляти на озброєння українських збройних сил і використовуються достатньо ефективно. Ми пам'ятаємо, що Байрактар використовували при знищенні крейсером Москва, і так само їх продовжують використовувати, ну, фактично зі снайперською влучністю. Тобто працює штатна робота, так і треба, так і далі буде. Все побачили, все вирухали і дуже ефективно спрацювали наші повітряно-морські сили. І про ефективність цього удару свідчить те, що Міністерство оборони Росії відразу розпіло, що воно знищило аж 4 українські катери. Але ми бачимо зараз неспростовне відео, а от росіяни нічого на доказ власної заяви вони надати не можуть. Пане Олександре, ви кажете про снайперську точність. Це тому, що байрактарами найкраще оволоділи українці, просто найдовше вони на озброєнні. Чи така специфіка саме цієї апаратури, що вона забезпечує такий результат? І те одночасно в одному флаконі. Сучасна техніка, дуже точні ракети, дуже точна система наведення, професійна робота розчету операторів, які працюють з байрактаром. Тобто все тут комплексно треба розглядати. Але техніка сучасної ракети, які він використовує, ракети з наведенням автоматичним, вони достатньо сучасні. І вони здатні, ми це пам'ятаємо, знищувати не тільки катери, які біля берегу стоїть, а й той катер, який рухається з достатньо великою швидкістю. Пане Олександре, а от трішечки про тактику і можливості. Як ви гадаєте, десант ішов, висаджувався? Ми не знаємо точки такої достеменно, так, от північно-західна частина Чорного моря. Ну, там Миколаївське, Одеське узбережжя, десь в цих областях це мало би бути. І ось туди рухався цей екіпаж. У нього не було прикриття із неба, за ним не стежили, не знаю, з кримської території, припустимо. ППО не тримало в зоні спостереження, от сектор повітряний над цим екіпажем. Їх залишили просто так? Чи Байрактар – це маленька машинка, і її не може відстежити ППО і знищити, чи просто не бралися, чи немає можливості у росіян контролювати ось це, ну, зокрема, над Кримом? Доповідаю. По-перше, це диверсійна вивозка, швидше за все, з метою певної розвідки. Ну, і може там, як наші там кошмарять на лівому березі Дніпра ворога, так вони теж намагаються чомусь відповідати. Якщо посилати щось велике, то це буде фактично розкривати нам, нашим військам, розкривати оцей прихований десант, оцю розвідувальну диверсіонну групу. А щоб послати щось маленьке, яке не так дуже помітне, але супроводжувало би і попереджало про якісь загрози, їх такого нема. Байрактар, він може рухатися у повітрі достатньо довго, він може годинами бути, і він відслідковує, тобто охоплює певний квадрат, певну територію достатньо велику, і слідкує за нею, і знаходить ціль, і знищує її. Тобто в них нема чим прикриватись повітря. Ну, якщо гвинтокрил посилати, то його просто зіб'ють наші за допомогою. Ну, його точно помітять. Так, його точно помітять і знищать. А скажіть, будь ласка, от чому взагалі ми тривалий час не чули про байрактари? Зараз, звісно, це не моє запитання. Це з одного боку те, що висить у повітрі, з іншого боку те, про що написали вже багато пабліків, ніби формулюючи ось цей риторичний вигук. Байрактари – це була зброя чи техніка такого першого етапу повномасштабного вторгнення тривалий час. Потім ми вже не чули про цю техніку. От зараз знову. Ще є майбутнє, так би мовити, в нинішніх умовах війни, на нинішньому етапі. І ще є що робити Байрактару? Ми ще почуємо про нього? Чи він свою функцію вже виконав? Безумовно, почуємо. Ну, по-перше, він модернізується.
це не стоїть на місці, він модернізується. До речі, виробництво таких байрактарів модернізованих, воно планується в Україні за допомогою Туреччини, і в цьому напрямку дуже велика перспектива. Він високотехнологічний, це високотехнологічний безпілотник. Він виявив достатньо велику живучість, тобто його дуже важко вразити, він з великими пошкодженнями виконує завдання і повертається до аеродрому базування. Тобто це дуже надійно і дуже досконала техніка. Їх була певна партія, яка була, їх можливо було закупити, отримати. І вони певним чином використовувалися на фронті. І їх там знищив ворог, там були певні пошкодження. Зараз нова партія знову поступає. Але ще треба пам'ятати про те, що висвітлення діяльності будь-якої техніки – це, зокрема, і така медійна проблема. Люди ж хочуть чогось нового, чогось сучасного. Ну, Байрактар вже приївся, про нього менше розповідає. А з'явилися керовані дрони, дрони камікази. О, це цікаво. Вони дають постійну картинку, як він влучає в якусь ворожу ціль. І це дуже цікаво. Тобто це певна інформаційна мода, якщо можна так сказати. Угу. Тобто була мода на Байрактари, була мода на Хаймарси. Дай Боже, щоб створиться мода на F-16. Окей. А Амраами, от цей тип ракет, він стане модним? Так, я ж кажу, це фактично те, про що я і кажу щодо F-16, бо їх не можна встановити на наші літаки, на наші літаки радянського виробництва. Їх можна встановити на літаки натівського виробництва. Хоч це F-16, хоч це Gripen, хоч це там Єврофайтер, будь-який літак. Але я сподіваюся, якщо американці, вони ж такі планують і рахують гроші, якщо вони вже збираються постачати ці ракети, а це ракети повітря-повітря, тобто виключно для літаків, для повітряного бою планується і постачання літаків. Іншого висновку зробити не можна. Пане Олександре, але якщо називається цифра 168-180 кілометрів, це такий натяк на те, що це такі пізні, нові модифікації ракети, так? Саме так, тому що звичайна ракета десь 20-50 кілометрів. І це невелика дальність, тому що росіяни мають на 150 кілометрів ракети для повітряного бою. Ці ракети, мабуть, ще таки будуть, ну, принаймні, не гірше, а швидше за все, переважати ворожі літаки. Зараз ми не маємо не те, що переваги, ми маємо велику загрозу. Як тільки піднімається український літак у повітря, відразу його засікають і відразу на нього наводиться, як з землі, протиповітряна оборона, так, з літаків.